Вітам, вітам сердечно на моєму каналі Людмила Циганкова. І так розмовляємо о життю, о творчості, о реалізації. А найважніше – о тим, як в тим незвиклим, ну, можна повідати, трудним життю реалізуватися творчому чоловіку. Ну, єдна із метод, я її ж мовила, наприклад, існує така сеть Instagram. Он існує вже 5 лет, і його откупив Facebook за дуже дуже пеньонжки, це мільярд доларів, то мові о, можливо, о потенціалі, о можливостях Інстаграма. На мій погляд, можна було б зареєструватися в Інстаграмі, якщо чоловіку є що показати світу. Отворити конта. І, наприклад, я проводжу два конта в Інстаграмі. Адрес до Інстаграму пишеться так: мавпа і назва ужитковника. Наприклад, мавпа і назва ужитковника Людмила Циганкова або мавпа Люся Галерії. Там я презентую свої образи, біжутерію, здіньте, především з біжутерії, з кришталами Сваровського або і з іншими каміннями. Презентую частку своєго життя, то на Лазуровому обрежу, то в Києві, або ту, в Польщі. Юж набила субскрибентів, якось так контактуємо, навіть цікава поїм така тварта. Но наразі ще не купив ніхто моєго образа або біжутерію, запечимо як там далі. Але розривка дуже цікава. І показати себе свято теж дуже цікавий помис. І так до Інстаграму. Можна зареєструватися на instagram.com, вийти і зареєструватися треба з айфона або телефону систем Android. А пізніше ж можна працювати навіть є такі програми з комп'ютера, але спочатку зареєструватися треба з тих уряджень. Отворити конта, подати свої дані і виставити здіньте всього, що ти хочеш, свого життя, свої селфі, свій продукт, свої творчості, образи або інші вироби. Як тому ще, набивати субскрибентів своїх таких вільбітелів твоєго творчості, ну і, можливо, з того щось вийде, забачимо. Ну, мовить, треба дуже мати субскрибентів, не 100, а 1000 і вінці. Ну, забачимо в інтернеті, але především на Ютубі і на рускомовному Ютубі дуже дуже мовиться, як отворити конта, як його проводити, дуже дуже інформація. На польському, можливо, теж. І так, як артист повинен реалізуватися? Ну, я зараз знов приходжу к висновку, артист повинен бути в центру видажень різних. І, наприклад, у мене мажені знову малювати на плацах на Лазуровому вибрежу в Ніце. Там я бачу, ну, не дуже, але не мені вінці, рух, люди. Ну, рано чи пізно хтось зацікавиться, хтось купує образ або щось замовлює. Тобто ми повинні зі своєю творчістю, зі своїми продуктами виходити до людей. І, очевидно, працювати найліпше, можливо, найліпше. Найліпше показати свою творчість, ну і чекати, коли люди доценю. Але не просто чекать. Можна на Allegro виставити. Ну, то я не вім, часами я ще не працювала так замовно. Пару раз виставляла, але не інтенсивно. Але йде з продаж образом, наприклад, ринкоділа на Allegro. Можна вернісажі різні організовувати, учасничати в тих вернісажах. Можна, існує багато дуже різних сайтів, сторон, які промують творчість людей, артистів або і ринкоділа. І треба знайтися.
Зналяць і дзялаць. Дзялаць, творыць, найважнейшае, атрымліваць найвіншае задавальненне ад реляцій свайго творчасці з людзьмі, як людзі рэагуюць, што вони хочуць. Ну то само ж невольно сидеть в самотності, делать, творить і не контактувати з людьми. Виходьте на люди, виходьте в свят. А показать, показать кожному є що. Так же не мертвіться, що може, то не до конца так вигляда, як вам би хотілось. Люди, нех люди оцінюють. Між нами люди часами оцінюють не дуже в перфекті зроблене, а то, в чим є чонська душі, є висока енергетика. Запрашам вас до активної діяльності в інтернеті, в реалі, але треба активно діяти, не стоїть. Забачимо, що вийде умні, забачимо. Будете, якщо буде можливість, спільнувати мій канал на YouTube. Ну і можливо, я поїду на Лазурове узбережжя і буду там малювати. Малювати на плацу, в ліцеї. І лучшому забачимо. Знову хочу закінчити ту розмову, що ми повинні тішитися навіть не виниками. Ну, очевидно, виники то дуже файна жить, але тішися ти подружок, які ми хочемо зреалізувати, робити її незвикло. От зараз мислю, яке ж убранка мені, як малярки зробить. Малярки, яка буде в тих районах, слав'янки. Ну, мислю, може, щось такого незвиклого вимислю, і щоб подівять свят не тільки своєю творчості, але й своєю особовістю. Темпуйтеся. Направда, життя таке крутке, виходьте до людей, пукайте во всі двері і показуйте все, що ви творите своїм серцем, своїми ринками, своєю душею. Всього доброго, до відзення!